Російські окупанти знову обстрілюють із артилерії селище Комишуваха, що в Запорізькому районі. Вулицю Чкалова протягом тижня обстріляли двічі, розповів місцевий житель Іван Черкасов. У своїй хаті пенсіонер кілька разів латав вікна. Тут зірвали, через два дні опять тут, через два дні повтора селочки, через два дні. Опять вторично повилітали. Ну, нам вже, спасіба, постсовєт оказав допомогу нам, дав нам ДВП, там, клійонку. І обстріл, що відбувся 9 лютого, налякав дружину пенсіонера. Тікаючи від вибухів, 83-річна Любов Черкасова травмувала руку. Як шарахонуло, прямо вогонь отут. Це мене в хаті кинуло і впала від вибуха. Косточка відлетіла від ліктя, там, та, тріснулась добре. Ну і зразу я терпіла, вроді, думаю, та ушиб. А далі вже нема терпіння. Машину наняли, повезли в обласну. Один зі снарядів влучив у будинок майстра, який лагодить у громаді інтернет. Дружину та дітей чоловік вивіз раніше. Під час обстрілу був вдома і дивом залишився живим. Відтоді законсервував напівзруйновану будівлю та виїхав звідти, розповіли сусіди. Він в той момент, коли був приход, він був з другої сторони, він в котельні був, він підкидав піч, ну, котел. Його якраз не було, а каже, перед цим буквально, каже, лежав, дивився телевізор, каже, глянув, пішов підкинути котел. Півхати нема, ні стін, нічого до того розвалено, це вони вже обгородились. Кухня літня згоріла, стояла машина в дворі, машину викинуло на кухню. Собаку теж головною вбила, овчарка. Та наробило дитині, взагалі, я вже кажу, тільки два роки, мабуть, як він тільки. Скільки він вклав труда туди, ремонт поробив, оце таке розгебло. Протягом тижня на вулиці залатали дахи та вікна. Попри обстріли, ці люди не виїжджатимуть зі своїх домівок, адже незабаром весна. Сергій Лук'янов розпочав обробляти присадибну ділянку. Парники розкрили, там трошки огірочки вирощуємо, та воно указує. Теплиця? Парничок, невеличкий, ну для себе, на 5 сімей вистачає. Городи обов'язково є. Звісно, це ніхто не відміняв. І родина з вами? Так. Усі. Усі. Ще й мамку з Оріхова перевіз. Сюди? А там просто нема вже де жити. Ворог знову обстрілює Комишуваху з артилерійської зброї. До цього застосовував її у травні, розповів голова громади Юрій Карапетян. Це снаряди, які застосовуються до самоходних артилерійських установок «Піон». Це 150 міліметрів. Це досить небезпечно для населення, тому що якщо ракетні обстріли, то є хоч якась можливість попередити населення. При артилерійських обстрілах такої можливості немає. Є пошкоджені будинки, є зруйновані будинки, але по людям у нас, слава Богу, все добре поки що. За словами Юрія Карапетяна, щодо всіх цих випадків відкриті кримінальні провадження. У громаді чекають на відшкодовування зруйнованого майна людей за рахунок країни-агресора. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.